Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой слухати Святого Євангелія і жити у згоді із ним. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням, «Коли будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде син чоловічий. Учень не є понад учителя, ні слуга понад пана свого. Досить для учня, коли стане, як його учитель, а слуга, як його пан». Коли господаря назвали Вельзевулом, то стільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтеся. Нема нічого схованого, що не виявилося б, нічого тайного, що не стало б знаним. Що вам кажуть в темноті, кажіть при світлі, а що чуєте на вухо, звіщайте з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? Проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. У вас усе волосся на голові пораховано, не бійтеся, отже, ви вартніші за багатьох горобців. У цьому тижні, коли роздумуємо над покликанням, вслуховуємося в слова Ісуса, яких кличе, розсилає своїх учнів, але також неначе попереджає, тобто розповідає, що може спіткати учня, який проголошує слово. Ісус продовжує сьогодні, це вже другий день, продовжує нам говорити про можливі переслідування, тобто, можливо, трудність, щоб слово Боже прийнялося. І не тільки трудність у проголошенні Євангелії, але також може бути і небезпека для власного життя учнів. Але учень в усьому є подібний до свого учителя. Каже також Ісус, якщо ненавидять вас, якщо вас переслідують, якщо вас підозрюють, напевно, також це тому, що насамперед зненавиділи, запідозрили, усудили і відкинули того, хто вас покликав, тобто учителя. І далі слова, які ми чули в перший день після зіслання Святого Духа, «Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі», тобто нагородою є Господь. Не забуваймо, для кого працюємо, в ім'я кого і заради кого ми прийшли, чиє царство проголошуємо і звіщаємо. І цей страх, який може бути в учня, страх, розчарування, Ісус далі випереджує і продовжує говорити про те, що уповання на Отця, щоб ми постійно дивилися і пригадували, що ми є вартніші, якщо Бог турбується за все, ми є вартніші за природу, за те, що нас оточує. І тому Господь подбає і за нас. А якщо б мало зерно померти, тобто якщо б мали віддати наше життя за Євангеліє, за правду, також запрошує Ісус не боятися, бо цей плід зросте стократно. Господи Ісусе Христе, ми в цьому віці відповідаємо на Твоє покликання, але ми є свідомі і вдячні за тих, хто естафетою передали нам Твоє Слово, тих, котрі не побоялися серед протиріч цього світу, серед осуду, смерті, свідчити Твоє Слово і бути світлом для світу і сіллю для цієї землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.